Всем привет! С вами Максим Инек. Сегодня будем играть в Standoff 2. Гонка вооружения. И это будет ніби как зимовое видео. Под Новым роком. Тут я вас приветствую с Новым роком. Цей ролик снимается уже перед самым Новым роком. За 2 часа десь до Нового року. О. 21:40 в мене. Я живу в Україні, в Хмельницькій області. Вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого. Щоб у вас все було добре в Новому році. Щоб у вас було все добре в Новому році. І ролики в Новому році будуть виходити частіше набагато. 3 рази в тиждень десь так. Дальше. Що? А. Це буде ролик далі про стендов. Хто не хоче дивитися, тільки привітання зайшов послухати, то можете виходити. Це буде як бонус. Пограємо трохи в гонку вооружения. Це буде ролик просто музика і все, і стендов. Я не буду нічого говорити. Просто музичка і ролик. So I'll be there.
вами був Максим Інет. Сьогодні грали Стендофф. Всім бай!